прийшла при Каховці. Це я пацаном ще бачив, як воно було. А тут він жив в селі, в цьому під знос попав, йому зараз 43 роки. Я кажу, Костя Іванович, що ж воно буде? А то, коли пам'ятаєте, був перший зброс. Угу. Він каже, дивіться, суша, тут же ж риба мала. Я кажу, хлопці, риба буде. Отам її нема, тут буде. І воно його пригнічувало, бо руйнувався усталений краєвид. А я кажу, а як же ж було людям там дивитися навколо водосховища, коли рубали плавні в пень? Там вирубали. Люди божеволіли, просто це зафіксовані речі, божеволіли. Звикнеш, він щас каже, я кажу, не можна любуватися. Красота, да? І каже, хожу, сомики, каже, там вже заходять. А ось тут, ось біолог, він ботанік, ходуночник з'явився. Це птаха така вона, як чапля. Чапля в мініатюрі. І так вона і в неї ноги так от не сюди гнуться колінами, а так назад. Ходулочник, кажу, є, є. Ще один, ще вже сім вони раз фіксували їх. Це ж поповнення орнітофауни. Так що, будь ласка. Ну там ще багато видів. Ми давайте зараз подивимося униз там. Там ви побачите, я кажу, своїми очима, як воно відходить. Червонокнижне, це ж чилімо сюди. Чилім, так. Це жучковий горіх. І сюди приїжджали, набирали його в пакети, а туди везли його. Під тканів розсипали, там Катю там він пропав. А тут у нас ще був. Та він зараз росте. Зараз з ним проблема. Це такі тріщини великі. Чого не утворилися такі тріщини? А воно ж водичка сіла. От. І випаровується. Та оце все воно, все воно устаканиться, як то кажуть. Угу.